Вітаю, піпле! Це третя частина найгірших російських ігор, які вони наклепали в свій час. Багато про які я дізнався в коментарях під минулими відео, тож якщо якась буде недостовірність, виправляйте. Геймдев русні дійсно дивує. Тисніть подобайку та підписку в підтримку українського. Якщо сподобається, підтримайте спонсорством або на Патреоні. Це допоможе існувати каналу. Всім приємного перегляду, наскільки це можливо, і вперед випльовувати очі. Чорна мітка. Москва недалекого 20-го року, в якому відбуваються події гри, надзвичайно схожа на сучасну. Ви можете подумати щось типу про це, але ні, я про те, що вулицями, як і раніше, роз'їжджають безсмертні газелі й буханки. Are you crying? А в офісах доживають свій вік старющі монітори, за якими сидять ті самі люди. Про майбутнє, що настало, сповіщають лише настінний календар та зміни в ефірній програмі. Місце дому 2... До речі, це ще ж більша дупа їхні телепроекти. Посіло набагато жорсткіше реаліті-шоу, тепер із кров'ю. Так, це опис гри, про яку я й розповім, хоча згодний з реальністю можна сплутати. Нова передача, нові правила. Учасником може стати будь-хто, незалежно від бажання. Підкинули чорну мітку, біжи. Отже, загалом це гра, що має програму мінімум. Сюжет з 5 рядків, шаблонна кінцівка з непотрібною трикрапкою, рівні з бідними декораціями на рушію, що спотикається всюди, де тільки можна. Ну, якщо ви вже подумали, що плюсів гри немає, то я вас розчарую. Все ж різноманітність локацій дивує, типу метро, підземелля людожерів, парк атракціонів, новий бізнес-центр, клішованість. Ні. Що, не зацікавило? До пари графіці й прямолінійному ігровому процесу, що майже не стимулює мозкову активність, по зброї та застосуванню все аналогічно. Гра, як і всі попередні проекти від RU Studio, ніби була зроблена якимись ентузіастами на колінці, які хотіли мати якийсь успіх і свою гру якось та бачили. Але вийшло, що вийшло. Круто, що на обкладинці видавець чесно попереджає, і пам'ятайте, наступною жертвою можете стати ви. Сталін проти марсіан, а ось і нещадна російська стратегія під'їхала. Далі, вибачте за абсурд, гра така, в якій нам належить грати за доблісну красну армію, яка воює проти марсіан, схожих на якихось квітчастих слоників. Я не буду говорити про баланс механіки, графіку, ви просто подивіться, як це виглядає. А якщо забити в тому ж Ютубі гру, перше, що вбиває, то найгірша стратегія в світі. Мабуть, цим все сказано. Сталін проти марсіан. Для чого так знущатися? І, звичайно ж, наприкінці розраби не могли відмовити в задоволенні і дають нам пограти за самого Іосифа Віссаріоновича, який вирушає на Марс, щоб знищити гігантського Гітлера з тілом восьминога. Ні, звичайно, зрозуміло, що гра задумувалася як треш, мабуть, але все-таки потрібно знати міру, бо як стратегія гра абсолютно нікчемна і грати в неї не цікаво жодного разу. Московський апокаліпсис продовжує список гівна постапокаліптичний шутер від компанії Media Servic 2000, певно так, 2007 року. Навіть за назвою вже зрозуміло, що буде знову фіаско. Я взагалі постійно тішуся, як вони ці назви придумують. Загалом сюжет прісний і нудний, я б сказав, що досить клішований навіть. 2008 рік, на Москву летить метеорит, усі намагаються евакуюватися, не встигають і всі живуть довго і щасливо. Happy end. Ладно, то було б надто круто. Після падіння метеорита люди заражаються вірусом і перетворюються на зомбі. Десь я таке бачив. Гравець керує суперкрутим співробітником безпеки, який починає в стилі Рембо прочищати собі шлях до порятунку. Але ж ті роки можна було хоч щось трохи краще додумати і цікавіше зробити сюжет, ні? Гаразд, сюжет, закриваємо на нього очі, а на графіку закрити вже не вийде. Та тут без сліз дивитися не можна. Повторюю вкотре, що на дворі 2007 рік. Уже в ті роки були проекти з крутою графікою, як мінімум крутою графікою. Але не на Росії. Механіка гри тупіше нічого немає. Персонаж пересувається повільніше за зомбі, купа багів, у тих самих зомбі стріляєш з калаша з нескінченними патронами. Підсумок на зварювання і то приємніше дивитися. Мародер. Флешбеки ловляться, правда? Але ні, чомусь тут в країні прийшли до влади проамериканські сили і на Росію ввели американських миротворців для наведення порядку і остаточного проголошення, увага, демократії. Ви думали, це пропустять? Ні. На ділі ж типу іноземців цікавили лише природні ресурси, підтримання порядку, а от благополуччя цивільного населення не входило в завдання військового контингенту. Ох, ця Америка. Після саморозпуску органів управління військових
військових і міліції, більша частина населення провінційного уральського містечка загрузла в кровопролитній громадянській війні, типу там таке можливе. І коротше, гравець виступає в ролі мародера, якому належить вижити в ситуації, що склалася. Трішки абсурдно, але тим не менше. Почавши гру з двохстволкою і кубкою набоїв, гравцеві належить зібрати сім'ю, типу загін від 1 до 4 осіб, озброїти її і вижити в умовах такої постійної війни всіх проти всіх. Взагалі це ніби сеттинг книги Беркема Аль-Атомі. Беркема Аль-Атомі. Мародер, в якій описується громадянська війна на території Росії на тлі розграбування країни силами західних миротворців. Беркем Аль-Атомі брав участь у створенні гри як сценарист і автор діалогів відповідно, і можна лише здогадуватися, як він відноситься до війни в Україні. Якщо ви, як я, подумали, що це якийсь іноземний письменник, то ні, я загуглив, і це просто псевдонім русского фантаста. В нього ще є книга «Чистая пацанська сказка». Звичайно, гарантувати не можу, але гадаю, з цього вже можна зробити висновки, хто писав про американців, що занапастили русських. В огляді на гру кажуть про повноцінну RPG-систему розвитку персонажів, різноманітні локації для дослідження та, увага, мародерства, руїни міста, уральські ліси, військові бази та підземні бункери, гнучку систему модифікації зброї, багаті тактичні можливості та розмаїття представлених ситуацій. Бляха, як це вкладається з вище описаним. До того ось так виглядає різноманітне уральське містечко. Про що далі говорити? Ну, фантастика на та й фантастика. Крід. Цей шедевр у 2003 році випустила воронезька студія з назвою Бурут СТ. Певно, що. Ще до виходу гри розробники на всю кричали, що це гра вбивця Doom 3 і всі гравці світу будуть шоковані. Ну так, у шоці були, це точно. А вбити чим хотіли? Іспанським соромом? Якщо так, то вийшло. Сюжет, до речі, кажуть, досить непоганий. Тож давайте про нього. Дії розгортаються в далекому майбутньому, де люди вже освоїли космос та інші планети, і раса інопланетян Кіглаарі вирішила оголосити війну всьому людству, взявши в полон те саме людство, і типу їм це майже вдалося. Тому на землі створюється спецзагін під супер непередбачуваною назвою Легіон, але окей, 2003 рік, з крутою новою зброєю і надлюдськими здібностями для знищення інопланетян. Але несподівано в галактиці з'являється щось небачене – Крід, і починає все поглинати на своєму шляху. Ну а далі належить грати під керуванням одного з легіонерів і відповідно з'ясувати, як же всіх тих знищити. Ось на цьому все хороше в грі і закінчується. Графіка хоч і 2003 рік, але навіть для того року це було жахливо. Стільки грошей було витрачено, а краще квадратних персонажів придумати не змогли. Battlebit, вибач. Механіка гри, як і у всіх шутерах, нічим не відрізняється. Там стріляєш, бігаєш, стрибаєш. Крім жахливої графіки, в грі купа недопрацьованих місць з купою багів. Вердикт: якщо хочете пограти в цю гру, то візьміть з собою пакетик, бо може знудити. О, господи, Kama Bullet Heritage 2. Хай буде. Ну я просто не знаю, для чого це існує. По-перше, ця гра стьоб над усіма іграми, які взагалі можуть коли-небудь випускатися. Ви такий лайка кримінал, наймаєтеся на роботу в якусь контору, де вас змушують штовхати всякі галюциногени. Господи, діткам. Ви, звісно, відмовляєтеся і просто під час співбесіди б'єте пику тому, хто вас, власне, і намагається найняти. Геймплей, ну, його тут теж за фактом немає, якщо брати до уваги якусь унікальність чи щось по типу того. Я навіть не знаю, що ще про це розповісти насправді. Взагалі, коротше, ця гра навіть на згадку не заслуговує, просто ще одне лайно в списку. Тарас Бульба, Запорізька Січ. Січ занапастили. Невеликий RPG-слешер про козацький фольклор, який не здатний дати фору великим блокбастерам, як неочікувано. Кожен із факторів гри поступається конкурентам. Відіграш кращий у Pathfinder, атмосфера густіша в будь-якому з відьмаків, а геймплей зовсім став для декого каменем спотикання, адже бої тут реалізовано просто через дупу. І все ж Запорізька Січ заслуговує на найбільшу похвалу і нагороди. В одній з рецензій було написано, що такі от погані поодинці, вони разом створюють душевну атмосферу, яка обов'язково засяде в серці. Мені так не здається, але ну, може десь комусь то впало в серце. Все ж це олдскульний слешер з виборами в діалогах, неочевидними шляхами проходження через баги і експлойти, напарниками, своєю історією і лором. Хоча останній навіть толком і не вигаданий розробниками. В основу всього, що відбувається в Тарасі Бульбі, лягла книга і фільм з Олегом Скрипкою. Як знову ж написали в одній з рецензій, Тарас Бульба
Бульба це яскравий приклад гри на решту від квитка в кіно. Ресурсів у студії було явно небагато, але щось там старалися. Тим не менше, старань замало, і об'єктивно гра бідна і не варта уваги. Правда про 9-ту роту. Ситуація, що склалася навколо шутера «Правда про 9-ту роту», мимоволі нагадує про ще одного виродка руснявої індустрії – Альфа Антитерор. Знайомі відмовки на кшталт «у нас не гра, а реконструкція». Альфу розробники нарекли взагалі з симулятором. Штучно завищена складність, заклики до патріотизму, обіцянки показати, як усе було насправді. Тобі не подобається правда, може ти і батьківщину не любиш? Типічна хрінь. Та головне, грати не цікаво, а часом взагалі неприємно. Правда порубана на крихітні шматочки, що дозволяють відіграти роль деяких бійців тої самої 9-ї роти. Першим героєм Джерданського хребта став молодший сержант Олександров, який прикривав відхід товаришів і заплатив за це життям. Нам належить повторити його подвиг, припавши до оптики великокаліберного кулемета, стримувати духів, потім коригування артилерії, нічна баталія, коли не можна відрізнити фігуру ворога від чахлої високогірної ялинки, снайперські перестрілки. Буває, що ми по черзі спостерігаємо одні й ті самі події, просто очима кількох десантників. Спочатку бігаємо по позиціях, збільшуючи щільність вогню на небезпечній ділянці, потім від імені старшого лейтенанта Ткачова координуємо дії підлеглих, відстрілюємо бордатих гадів з СВД. Я не знаю, нахріна я так багато про неї розказав. Правда, коротка і погана гра. Тим, кого цікавить історія радянсько-афганської війни, набагато корисніше буде прочитати кілька серйозних книжок. Якщо ж для вас важлива саме точка зору Дмитрія Пучкова, так я не сказав, але ідея показати правду саме його ідея. Ну ми ж знаємо, яка в нього правда. Коротше, шкода вас, якщо вам взагалі треба його думка. А когда я служил с 80 по 82 год, мы ежемесячно всей ротой писали рапорта, чтобы нас туда отправили. Невський Тітбіт – новий галюциногенний продукт від великого алхіміка-шарлатана Дані Шаповалова та його асистентів із компанії VZ Lab. Коротше, в нинішніх реаліях це лабораторія свастики якась. В цьому викиді ви побачите Санкт-Петербург своєї мрії. Так, руїни. Зав'язка проста. Прилетіли на нашу планету з культурним візитом інопланетяни і одразу ж давай трощити бідне місто на Неві. Загалом за лічені дні населений пункт деградував з культурної столиці типу в найголовнішу, що не є дупу планети. На вулицях суцільно бомжі, міліція, бабульки за оськами та всілякі інопланетні форми життя. Армія, ну так, вона типу щось намагалася зробити, але не вийшло. І бродять, значить, гнівні прибульці розореними вулицями в пошуках того, де б іще напаскудити. На задвірках моргу вони знаходять затишну кімнатку, де під звуки ударів батогом виношують свої підступні плани останні пітерські інтелігенти. Себто шкільна вчителька-садистка та її улюблений учень у заячому костюмі. І ось великий жовтий робот уже хапає своєю клешною вчительку і забирає її в невідомому напрямку. Довга передісторія, згодний. З цього самого моменту, власне, і починається переможне видворення мерзенних інопланетян з Санкт-Петербургу, адже тепер їм доведеться битися не з якимись там військовими, а із зайцем-мазохістом, який щойно втратив свою пані. Небезпечний противник, чи не так? Підстать зав'язці і сам стиль гри Невський Тітбіт – це просто треш. Моторошний треш. Перед нами звичайнісінький третьосортний екшен, у якому немає практично нічого, крім вульгарного туалетного гумору. Лайка, дурні жарти, регулярні розстріли бабусь – ось головні визначні пам'ятки гри. Загалом майже те саме, що було у ядерному Тітбіті, давній адвенчурі від VS Lab. Може, русні таке подобається. Якщо ж оцінювати гру як окремий продукт, то це також дуже посередній екшен. У ньому немає жодної динаміки, він не захоплює своєю простою історією, яку подають у двосекундних перервах між перестрілками, немає і жодних жанрових знахідок, лише банальні вороги, банальна зброя і дуже нудний геймплей. Графіка знову ж таки розчаровує, так робили ігри в минулому столітті. Обітаємий остров. За сюжетом проект чисто День бабака. Один сценарій на всі місії. Розмовляємо з командиром, отримуємо завдання, потім в інтенданта купуємо нову зброю, наприклад, автомат А2 замість автомата А1, потім звертаємося до коменданта, щоб передати обновку бійцю, після чого йдемо до логіста, слухаємо його бурчання і нарешті телепортуємося на локацію. Далі без жодних хитрощів бредемо жовтою доріжкою, куди показує стрілка, намагаючись відрізнити союзників від супротивників і відповідно вбити останніх. Дійшли до потрібної точки. Ура! Перемога! Далі все повторюється спочатку. Геймплей, на який ми заслужили.
Якщо цього замало, то для всіх сутичок є одна універсальна тактика: набігти купою і розстріляти по одному. Не турбуйтеся, ніяких характеристик немає і розподіляти очки не доведеться. Немічність гри проявляється в усьому. Якщо трапляється незвичайна місія, наприклад, утримати позицію. Так, це незвичайна місія в цій грі. То вона закінчується рівно в той момент, коли входиш у смак. Тільки но відклеївся сюжет від опису буднів рядового, як загруз у нескінченних зачистках. Інтриги нуль, подробиць мінімум, п'ятирядкові монологи, в яких нам повторюють, які виродки погані. Про стабільність гра теж не чула. Одна радість – звук, непоганий саундтрек і бадьорі голоси акторів озвучення. Вони надають хоч якесь життя цьому неподобству, що коїться на екрані, і дають можливість у стані напівтрансу, але пройти кампанію до кінця. Коротше, це погана гра, ледь-ледь пов'язана з одноіменним фільмом. Історія бомжа. Охарактеризувати цю гру можна кількома словами: біганина і смерчі. Не знаю, як бомжі пов'язані з ураганами і чому вони такі маленькі, але вся суть така. Ви просто бігаєте навкруги, нишпорите у смітниках і збираєте порожні пляшки. Треба знайти певну кількість, щоб їх потім здати, і вгадайте, що зробити: купити на виручені копійки чи кушку. Ви розумієте, що хтось дійсно серйозно витрачав на це години. Тут теж майже не маю про що розказати. Меню налаштувань немає, управління криве, оптимізація як така відсутня, звук постійно глючить. Загалом черговий мега успішний проект росіянців, який заслуговує згадку лише в подібному відео. І на кінець It's Winter, так сказати, свіжачок 2019 року, проект від Іллі Мазо. Іллі Мазо, так. Про те, як погано жити в російській панельній багатоповерхівці. Зацікавило, правда? Коротше, крім душевна по-домашньому, гра абсолютно безглузда. У ній немає жодної кінцевої мети або глобального завдання. Ви просто тусуєтеся в себе в квартирі і можете вийти на вулицю, щоб трохи потусуватися там. Гра, певно, мала бути флешбеком життя. Але чому це має бути приємно, хрінь його знає. І не дивіться на непогану графіку. Цю розвагу я навіть грою назвати не можу. До речі, користувачі оцінили гру вельми позитивно, цитата: "Пограв у гру 10 хвилин, захотілося повіситися. Гра 10 з 10. Якось так. На цьому в мене все. Після перегляду раджу промити вуха та очі і подякувати Всесвіту, що ми не вони. І якщо було цікаво або не по собі, тисніть вподобайку та підписку, пишіть, може ще щось знаєте на майбутнє, але перед цим краще подивіться 2 попередні частини. Долучайтеся до спонсорства та патреону, також є Buy Me a Coffee, банка каналу. Це допомагає розраховувати на стабільність і продовжувати роботу над каналом. Дякую, що подивилися, дякую усім, хто вже доєднався до підтримки. Побачимося, бережіть себе і па-па.